Дроздов, Тягнебок, Камельчук про 23 лютого. День радянської армії, день завершення Революції Гідності та кінець Олімпіади у Пекіні стане початком повномасштабного вторгнення. Росія своїми погрозами та брязканням зброєю створила плацдарм для нових міжнародних союзників. Макрон, Шольц і Дуда. Чи зможуть вони зупинити Путіна? Чи готові ці західні партнери злити Україну задля досягнення миру? Світ підштовхує нас до Мінська. Як ми маємо реагувати? Чи повинна влада погоджуватись на формулу Штайнмаєра? Чи на автономію окупованих територій? І що мав на увазі Макрон під фінляндизацією України? Чи не йдеться про зрив вступу України до НАТО? Усе найважливіше у четвер, 10 лютого о 19:15 у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримають слово і будуть почуті абсолютно всі. В ефірі телеканалів НТА та Еспресо, а також у соцмережах проєкту. «Говорить Великий Львів» – інформаційна тероборона України.